мережевні та масивні ковані вироби з металу. Сьогодні ми розкажемо, як не тільки захистити свою домівку, а й як прикрасити. Декоративне ковання – найпоширеніший спосіб обробки металу. Дійсно, красива кована металева конструкція надає інтер'єру або стилю особливого шику. Крім того, залізний шедевр ще й вигідний, тому що ніколи не виходить з моди. Різновидів і варіантів кованих виробів в наші дні величезна кількість. В чому ж їх відмінності? Стальні рішотки діляться на два типи – прямі і дути. Также они могут быть простые и кованые. В стальных решетках мы используем следующий тип металла – круг, квадрат и профтруба. Підбираючи ковані вироби, продумайте, наскільки серйозне навантаження буде нести конструкція. Від цього залежить, наскільки міцною вона має бути. Так, декоративні ковані елементи, різноманітні інтер'єрні та фасадні прикраси можуть бути дутими. Але якщо конструкція має виконувати низку функцій, як захисні грати на вікна або, наприклад, сходи, їх потрібно робити більш масивними. В дане время производство кованих изделий позволяет изготовить любую форму и размер по вашему желанию. Металева, виконана у сучасному дизайні, це не тільки масивна захисна конструкція, а й гарне оздоблення приміщення, яке буде приносити естетичне задоволення.